продовження теми пропоную дізнатися про наступне. Міська рада Мукачева, яка ніби дозволила підприємцям працювати, реально підставила їх, кажуть підприємці. Підприємцям штрафи по 17 тисяч гривень, а коли вони телефонують у мерію, там просто мовчать. Відповідальна місцева влада так вчиняти з людьми, які наповнюють казну міста, просто не може. Заставляє їх порушувати постанови Кабінету міністрів, тобто порушувати законодавчі акти, які випускаються державою. Чому? Тому що на сьогоднішній день вже є факти, в принципі, щодо вказівки до правоохоронних органів оштрафовувати суб'єктів підприємницької діяльності, які порушують карантин по нашій державі. В тому числі, якщо будуть такі порушення в нашому місті, то я думаю, що ці порушень будуть фіксуватися правоохоронним органом і будуть складатися протоколи щодо притягнення до адміністративної відповідальності. Патрульні в першу чергу керуються постановою Кабінету міністрів України номер 211 і включно зі змінами. І за увесь період карантину патрульні винесли 39 протоколів за статтею 44 прим. 3. Це порушення щодо карантину людей КУПАП. З них у Мукачеві 14 протоколів. Це за увесь час. Під час несення служби патрульні роблять акцент на попередженні і профілактиці цих порушень, тобто спілкуються з громадянами, відвідують місця скупчення людей і намагаються в першу чергу усувати порушення на місці. Тому просимо громадян ставитись з розумінням до карантинних обмежень. Штрафи за статтею 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення становлять від 17 тисяч гривень і вище. Підприємці вже стикаються з такою ситуацією, де правоохоронні органи своїми роз'ясненнями доводять до того, що можуть оштрафувати. Дзвінки у мерію, які надходять, відповіді не отримують. І ми сьогодні підприємців поклали в таку ситуацію, коли дії їх стикаються з порушенням закону. Я вважаю, це неправильно. І якщо влада вже приймає ці рішення, то я вважаю, що вона повинна брати на себе відповідальність. Тож, як у старій приказці, незрозуміло, каже Іван Білащенець, що влада хотіла показати, чи вона розумна, чи красива. Очевидно, бізнесменів варто було попереджати, що дозвіл мерії не звільняє їх від штрафів. І тоді кожен приймав би відповідне рішення. Нагадаємо, постанови Кабміну вищі, ніж місцева влада. Тож мукачівським підприємцям і робити висновки, хто ж їх підставляє.